Для мене війна буде умовно вічна. Оце ще питання, воно ще в мені бродить. І я ще для себе остаточно своєю совістю не домовився, яка в мене про це позиція. Такий бред. Дівчинка на лінії водки, ніхто не має права приходити на особистості. Я себе вважаю союзником кримськотатарського народу, а я за те, щоб культура кримських татар і кримські татари отримали своє право на розвиток. Ми віримо в країну, ми віримо в її майбутнє. Давай спочатку. З самого? Да, давай з самого початку. Привіт, Саш. Угу. Вітаю, салям алейкум. Це проєкт «Обличчя вільного Криму». І сьогодні мій гість, український ресторатор, бізнесмен Саша Купер. Привіт. Привіт. Ти бізнесмен чи все ж таки ресторатор? І в чому різниця? Слухай, я думаю, що я підприємець. Бізнесмени – це якісь такі дуже великі люди з великими статками, з великими бізнесами. Я думаю, що я підприємець. Ні, я точно не ресторатор. Я думаю, що я більш підприємець. Різниця – ресторатори – це люди, які сидять в ресторанах, і вони частина команди ресторану. Я більше займаюся підприємницькою діяльністю і формую команди всередині, без своєї участі в кожному дні ресторану. Я от за ці дні передивилась дуже багато твоїх інтерв'ю. І в них прослідковувала... Їх там штук 5. Ну да ладно. Та-да. Так. Ну, я насправді і твої виступи, ти там десь виступав, я їх теж передивилась. І насправді, коли ти говориш про свій бізнес, там прослідковується така математична послідовність. Тобто спочатку це Одеса, там десь у дворі одна бургерна, потім це другий заклад, третій, потім Одеса фудмаркет, так, це ринок їжі. Потім ти перебираєшся в Київ. Так. І один перший, Київ фудмаркет і так далі, і так далі. Просто розростається, знаєш, так, як гриби. Скільки зараз в тебе закладів і куди ти взагалі йдеш? Ми не рахуємо, перестали рахувати заклади. Ми більше Взагалі компанія ділиться на дві частини. На творчу частину, яка рахує там через амбіції, через ринки, через бажання отримати якийсь продукт, через маркетинг, і математичну частину, яка рахує, по суті, повернення інвестицій, гроші, кваліфікацію, яку ми отримуємо там, і так далі. Тому я не знаю, скільки наразі проєктів, і дуже складно говорити про кількість проєктів, бо бувають малесенькі проєкти, які там прибуткові, бувають великі, неприбуткові, воно зовсім так, в дитинстві підприємницький. Ти це все якось рахуєш. А потім ти перестаєш вже на це звертати увагу, і ти дивишся вже там на оберти, або навпаки на якусь долю ринку, або ще на якусь там власну амбіцію. Ти не шукаєш вже кількісних характеристик, саме там, а в мене 6 ресторанів, а в мене 8 ресторанів. Тому не знаю, я думаю, що проєктів близько 25 сумарно. Це там, де ти власник, і там, де ти співвласник? Так, де я власник і співвласник, так. Як ти взагалі вважаєш? Будувати на свої, відкривати на свої кошти чи залучати інвесторів? Це в різні моделі. По суті, це про ризики. Немає ніякої такої відповіді. Кому як зручно, хто під які умови знайшов гроші. По суті, якщо ми говоримо про партнерство, то це одне. Якщо ми говоримо про інвесторів, інша історія. Тобто, людина має знайти для себе найкоротший шлях отримати фінансову незалежність. Це можуть бути інвестори, банки, партнери і так далі. Треба вийти на якийсь рівень доходу, який дозволить тобі спокійно розуміти, що в тебе там є гроші на півроку життя, що в тебе є базова команда, з якою ти можеш розвиватися, що в тебе є ім'я, і далі вибирати. Підприємці дуже часто працюють на те, щоб варіативність їх вибіру, яка у них є по життю, вона постійно збільшувалась. Ресторани дуже класно і швидко справляються з цією задачею. У мене немає в принципі інвесторів, у мене є в декількох проєктах партнери. А якщо говорити про інвесторів, то підприємництво – це інвестиція на свій страх і ризик. Тому інвестори мають це розуміти.
це нормально. Тобто можна брати гроші в банку, і тоді їх треба обов'язково повертати. Можна продавати долю в бізнесі. Там дуже багато різних опцій. І взагалі, по суті, гроші – найпростіша задача з усіх в бізнесі. От візьми гроші і знайди, це одне, а зробити так, щоб ресторан був прибутковим – це зовсім інше. Тому люди дуже часто на гроші списують свої страхи інші. От ми коли кажемо, а як я їх поверну, це ж не як я їх поверну, а якби вони в тебе були, що їх повертати не треба, чи що? Ми списуємо свої страхи і кажемо, я не впевнений, що я можу повернути, що я не дотримую слово. Якщо ти впевнений в собі, грошей в світі дуже багато. І людей, які шукають, в кого інвестувати, ще більше. Просто потім тобі ці люди вже не потрібні, ти навпаки відмовляєшся від цих всіх штук, бо це складно, бо це якесь партнерство, якісь історії. Якщо ти успішний, для чого тобі інвестор? Ти можеш піти в банк, взяти гроші, можеш просто залучити якусь позику в приватного капіталу і потім його повернути. Проблема в тому, як зробити так, щоб людина прийшла сюди, сказала, що тут класно, порекомендувала своїм друзям і повернулася. Оце ключова проблема. Із неї витікаючи команда, якій не все одно, кучу питань з якостю, з сервісом і так далі. Оце, по суті, найскладніші речі. Всі говорять про гроші, коли починають. І зрозуміло, що вони спочатку так дійсно дуже важливі. Ми зараз знаходимося з тобою в Києві, і в нас вже 1,5 роки повномасштабна війна. І в час, коли всі закриваються, ти відкриваєшся. Так. Не всі закриваються, багато хто відкривається. Це в тому числі позиція моя відносно країни, відносно команди. Ми віримо в країну, ми віримо в її майбутнє. І ми, здається, 7 проєктів відкрили за 500 днів війни. Це дуже багато. І продовжуємо відкривати. Так, для нас це багато. Я не знаю, там все по порівнянні, але для нас це прям багато. Це прояв такої, по суті, проукраїнської позиції, бо ми ж ці самі гроші могли б взяти і відкритись де-інде, якійсь Польщі чи Болгарії, чи, не знаю, в Арабських Еміратах, де завгодно. Воно одинаково всюди. Тому ми відкриваємося, тому що ми віримо в те, що треба таким чином розвивати в тому числі економіку, і воно так само. Так, це крапля в морі, це все смішно, це все там які ресторани, там все мільярди, а це якась історія. Але мені здається, що майбутня Україна має складатися з великої кількості маленьких підприємців, які будуть її розвивати і робити свою справу якомога найкраще. Тому це така, якщо хочеш, громадянська позиція, щоб це не звучало пафосно. Для того, щоб розвивати цю країну. Плюс це кайфово для команди. Команда, яка працює зараз в наших ресторанах, розуміє, що тут є майбутнє. Є майбутнє, у них є кар'єрне зростання, їх можуть відкривати якийсь ресторан, якийсь адміністратор може стати керуючим і так далі. Це дуже важливо для психології, для розуміння людей, що не все тут звертається і чахне, а навпаки компанія розвивається. Які в тебе стосунки з твоїми робітниками, офіціантами, управляючими, коли ти приходиш в ресторан, як ти думаєш, вони бояться в цей момент? Ні, я не думаю, що вони бояться. У нас дуже проста і чесна модель в компанії. Ми не розказуємо сказки про те, що ми родина, що ми всі тут друзі, кенти, що ми тут... У нас робочі відносини. І від того, як працюємо ми і працюють вони, залежить від того, скільки кожен з нас заробляє. Тому у нас товаро-денежні відносини. По суті, це найчесніша форма. Тобто ми намагаємось зробити все для того, щоб вони більше заробили, а вони, в свою чергу, намагаються це зробити для нас. І на цьому дуже простому, дуже базовому громадянському договору в нас все тримається. Плюс є психологічна історія і там про повагу, про чесність. Ми інколи виганяємо гостей, які ображають офіціантів і так далі.
Немає ніяких особливих історій, лайфхаків і так далі. Тут, коли ти очищуєш ситуацію до простоти, ти кажеш, я тебе поважаю, ти поважаєш мене, я поважаю твою працю, ти поважаєш мій час, мою працю, мої інвестиції. Я роблю все для того, щоб ти зробив більше і працював комфортніше. І коли це працює в дві сторони, все відбувається коректно. Не знаю, я, напевно, ніколи не кричу, не лаюсь на офіціантів там, чи ще щось. Я не думаю, що в них є привід мене боятися, і мені було б дивно, щоб вони мене боялися. Ти сказав, що ви виганяєте іноді клієнтів, які ображають офіціантів. Ніхто не має права переходити на особистості. Не власник, не офіціант не став всередині в себе, не гості відносно стафу і так далі. Тобто є базові цінності людські, і якщо хтось переходить цю межу, незалежності від того, наскільки він потрібний компанії, чи наскільки це важливий гість, ми його не будемо там обслуговувати, чи не будемо тримати в компанії. То одна із ключових історій, немає ж ніяких таких суперсекретів. Треба поважати людину, розуміти, що незалежності від того, яка в неї посада, який він там молодий спеціаліст, не молодий спеціаліст, це людина. І якщо ти базово її поважаєш, то все відбувається гарно. Мені, до речі, попалося якийсь вислів, як зазвичай там, хаям або ще щось, і спілкуйся з дівчатами так, як хочеш, щоб спілкувалися з твоїми дочками. Да, і воно, тебе, так само і з людьми. Тобто, коли ти просто такий християнський, я не знаю, любий релігіозний принцип, ти спілкуєшся з людьми коректно, нормально, і їх поважаєш, і не поважаєш декларативно, а поважаєш їх всередині себе, то цього достатньо для того, щоб будувати невеликі компанії. Певно, що якщо будуєш якісь корпорації, там, певно, без якихось математичних розрахунків не обійтись. В таких маленьких компаніях, як у мене, культура поваги один до одного і такої взаємовідповідальності, нам базово цього достатньо. Тобто це правило, що клієнт завжди правий, не працює вже? Ніколи ніде не працювало. Це така декларативна якась історія, яку придумали в Радянському Союзі, коли були якісь махінації коли переходили до ринкових відносин, і було незрозуміло взагалі слово «клієнт», і вони придумали таку максимум, що значить правий, чому правий. Якщо ми поважаємо його, він поважає нас, то він завжди правий. Це якась категорія придумана, і, спір навколо, така дискусія навколо того, що значить правий, треба тут диспут цілий розвести, що значить правий, хто такий правий, хто в кого які права. Якщо ти нормально ставишся до людей з повагою, воно взагалі, і він до тебе так само ставиться. Якщо він там не робить отак, дівчинка, налій мені водки і все інше, то він правий і ти правий. Якщо базове суспільство нормально працює, то всі праві. Хто ці люди, для кого ти будуєш свої заклади? Хто твої відвідувачі? Ти знаєш, я так про це ніколи не думав. Я не шукав свою аудиторію, не намагався зрозуміти, хто він, якось описати портрет. В принципі, я неправильний в цьому сенсі ресторатор. Я дуже багато роблю інтуїтивних речей. Мені здається, що це класно. І вірогідніше це для тих людей, кому так само це здається, знаєш. Тому в мене немає такої, математичної історії, 35+, там достаток такий, живе там, займається цим. Це все для великих бізнесів. Я не впевнений, що навіть у них це працює, але це все для великого бізнесу. Для малого бізнесу ти просто кажеш, я зроблю все, щоб людина відчула себе ось так. Коли вона їла їжу, вона подумала оце, і виходячи з закладу, вона сказала ось це. Ти уявив собі, як ти маєш провести емоційну людину, яка користується твоїм продуктом. Ти
собі закладаєш як сценарій в голові. От людина там заходить, сідає, їсть їжу, що з нею відбувається, як світло падає, що вона говорить і так далі. І ти, по суті, оцей емоційний такий там user story, да, який ти запроєктував, ти, по суті, даєш людині його прожити, де вона головний герой. І отримати якісь емоції, які вона ніде більше не отримала. Якщо ти, як митець, да, зрозумів, що цій людині потрібно, яку вона емоцію хоче отримувати, що вона після цього хоче думати і що вона після цього буде розказувати, заклад буде успішний. А все, що навколо, інтер'єр, їжа, тарілка, сервіс, назва, де це знаходиться, як виглядають двері і так далі, це все декорації цього театру, да, в який попадає людина для того, щоб отримати емоції. В тебе особливі відносини зі світлом, тому що в усіх твоїх закладах. Це Коля Каблука. Це дуже відомий український інженер світла. Компанія називається Expolite. Вони одні з найкращих інженерів по світлу в світі. Своєю філософією, своїм підходом. І от тут світло вони робили, в багатьох наших інших закладах також. На Київфудмаркеті, на Одеському ринку, в Львівському Шалому. Ну, коротше, вони дуже круті і вони нам дуже допомагають, тому що світло – це дуже математична історія. Угу. Це їжа, можна там, знаєш, раз щось швидко поміняти. З світлом так не виходить. Це проєктується, вираховується, все дуже точечно. Ну, це Коля Каблука, він в Сілямі також він. Так. Бо коли я в перший раз прийшла в Сілям, перше, на що я звернула увагу, тут це світло. Я така, вау, як воно гарно всюди, знаєш? Угу. Да, з Сілямом ми трошки зірвали хейту, ну нічого. Стосовно світла ти маєш на увазі? Ну, за рахунок того, що кримські татари невеликий етнос, да, і дуже зберігають свою культуру, так як я не кримський татарин, це все-таки зазіхання на культуру. І деяка частина кримських татар, вона так трошки розділилась. Ну, тому що це ж індекс маминої котлети, або там, якщо перефразувати, це індекс маминого чебуреку, знаєш, типа, все не так. До речі, дуже цікаво, воно ж є Шалом, да? Заклад, до речі, і той називається Мир. І дуже цікаво, ізраїльтяни і євреї взагалом відносяться до поширення їх культури. Угу. Вони кажуть, блін, це взагалі не похоже на нашу їжу, але прикольно, ви типа якось її розвиваєте? Клас, може, ну, тобто, розумієш, да? Італійська культура, наприклад, чого італійська кухня постійно розвивається? Бо десятки тисяч кращих кухарів в всьому світі прямо зараз намагаються зробити найкращу лазанью. Угу. От прямо зараз, от в цей момент. Велика кількість людей, кожен третій ресторан в світі італійський. І вони намагаються щось придумати, щось з чимось поєднати і так далі. А коли ти робиш такі заклади, як Сілям, тобі зразу кажуть, ну це взагалі не так. Мені здається, ти був готовий, ні? До цього? Ні, я був готовий, я нормально це сприймаю. І зароджений цей диспут – це окей. Коли мені кажуть, це не такий чебурек, як в Судаку. Я кажу, а який в Судаку? У людини ж немає на це відповіді. І вона починає казати, ну тут типа от хрусткості не вистачає. Я кажу, тобто чебурек в Судаку це який хрустить більше? Да, а ще розмір трошки інший. Ага, і людина, коли у неї такий буфер з'являється, що сказати, що це інше, вона сама собі відповідає на це, а що тоді моя частина культури. І взагалі адвокація Кремли і кримськотатарського народу в цілому, вона дуже цікава, тому що я себе вважаю союзником кримськотатарського народу, розвиваючи культуру.
Може, я роблю якісь помилки, може, мені треба було там допомогти, підсказати. Але часто я стикаюся з таким, не те, щоб хейтом, да? Але таким, ти не шариш. Ти не шариш, все не так і так далі. А має бути навпаки. До речі, останній відгук із негативних, понятно, що є велика кількість позитивних, був, я вже не пам'ятаю про яку страву, там було написано: це не для кримських татар, це для українців. Розумієш, да? І ми пишемо цій дівчині: кримські татари також українці. Вона мала на увазі, що є аутентична їжа кримських татар, а є українці. Понятно. Розумієш, да? Як до тебе прийшла ідея відкрити кримськотатарський заклад? Слухай, вона давно бродила в моїй, так сказати, підсвідомості. І плюс я родився в місті, яке називається Татар-Бонар, яке переводиться як татарський колодець. І я досить довго хотів зробити і хочу зробити бессарабську їжу. І всіляко думаю про цю категорію. І мені запропонували це місце приїхати подивитися. Ми почали працювати з Інвєром, шефом наших закладів. І ми прийшли, дивимося тут, а воно все таке чорне було, зовсім в іншому інтер'єрі. Я кажу: слухай, це наче дім кримського татарина. І ми якось почали прямо тут розмовляти, кажу: дивись, тут це можна зробити, це. І, як завжди в моєму житті, дуже багато, то воно десь в голові в тебе зріє, а потім ти стикаєшся з об'єктом такий: клас, це кримсько-татарський ресторан. От так так би воно мало виглядати. Тому склались думки про заклад, і склався об'єкт. І воно якось сталося кохання. Взагалі, звідки цей, не те, щоб зацікавленість, можливо, ти їздив в Крим? Я був один раз в Криму. А де? Я не пам'ятаю вже, якоюсь такою класичною туристичними маршрутами з тиждень. А у нас в родині були друзі кримські татари, і всю цю їжу я їв з дитинства. Коли ми приїжджали до друзів, вони жили якраз у нас там в Одеській області. І для мене це також ця їжа, частина дитинства. Зрозуміло, що я не частина культури, але їжа, приготовлена кримською татаркою на Бессарабії, для мене частина спогадів дитинства, їх гостинність і незвична традиція, яка була в них в домі, з чаєм, з десертами, які у нас ніколи не готували, з великою кількістю страв, яка була там з різними спеціями і так далі. Для мене це було, я не знаю, як зараз піти в гості до індонезійця, який десь в Києві живе. Тобто, наче все поруч, але в нього там зовсім окремий світ. І таким чином, ще з дитинства, якось кримські татари, трагедія кримсько-татарського народу, бо це ж все в дорослих розмовах обговорювалось за столом, і ти там десь тусуєшся, тебе постійно виганяють дорослі, але ти постійно про цю історію чуєш. Тому для мене це прям частина мого дитинства, всі ці розмови, і тому мені було зовсім не складно робити цей заклад. Я якось його і по їжі розумів,
і по муду, і по тому, що я хочу отримати на виході. Тобто це якось, от бувають такі заклади, які ти попадаєш в приміщення, і ти прям повністю розумієш, що тут буде, які гості, що вони будуть їсти, як має світити сонце, світло, який має бути столик, яка тарілка. Ти от прям складається цей пазлик. Тобто ти досить довго впитуєш в себе. Взагалі акт творіння ресторанів, зазвичай він так відбувається. Ти довго впитуєш, читаєш якісь книжки, щось ходиш, дивишся, а потім цей пазлик, да, з різних кусочків інформації, щось спогади, щось ти десь побачив, в тебе були якісь ідеї нереалізовані, вони тільки раз в одному приміщенні і дефрагментувалися в заклад, і такий клас. І ми навіть тут придумали назву «Сілям», тобто якось проста, зрозуміла назва, але разом з тим. Ти кажеш, це їжа з дитинства. От мені цікаво, що вони готували, і що ти зараз замовляєш в «Сілямі», коли приходиш, що взагалі твоя улюблена кримсько-татарська Слухай, вони ж готували страва. кримсько-татарську їжу, але на них так чи інакше вплинула Бессарабія. Угу. Що вони жили в оточенні українців, румунів, молдаван. І це така мультикультурна частина України, де одне село може бути молдавське, інше болгарське. Тут можуть жити кримчаки. Тут ось місто називається Татар-Бунар, розумієш, да? Тут якісь сильні козаки, а тут якісь ще народи, тут гагаузи. І воно все замішане. Тут старовіри живуть. Тобто оце є тобі зараз Липовани, да? Це в Кілії вони живуть. Це фактично, я тобі описав, 30 кілометрів отак от по кругу села, в яких компактно проживають різні народності. Тому, наприклад, вони готували чебуреки з бринзою і зеленню. Так. І це бо є молдавське блюдо, страва молдавська і румунська вертута, є плаченда, також молдавська така страва, і дуже багато міксів. Тому я тут так чи інакше готую їжу і їм зазвичай їжу, яка, давай так, трошки адаптовано бессарабська. Угу. Все ж таки найулюбленіше яка? Що я найбільше тут їм? Так. Слухай, я тут найбільше їм м'ясо. Але якщо брати по гостям, то хід – це чебуреки. Дуже дивно, що в нас не їдять, майже мало дуже їдять манти. Манти. Дуже мало їдять. Я чомусь думав, що це буде прям така історія. Але ні. Саме в цьому закладі, я розумію, що в інших кримсько-татарських закладах, скоріш за все, це дуже популярна страва, але у нас чомусь ні. Ми вже так міняли, але немає навіть не те, що, знаєш, негативний фідбек на них. Їх просто навіть не беруть. Зазвичай м'ясо, у нас величезна кількість мізешок, намазок, ми випікаємо хліб в дров'яній печі, у нас дуже багато ручної роботи. І коли ти щось замовляєш, і офіціант пробиває твій заказ там з телефону, прямо в цей момент ти маєш собі уявляти, що тітонька на кухні, на відкритій, починає ліпити тобі чебурек. От, прямо зараз. Тобто ти можеш, якщо ти швидкий, ти можеш добігти і побачити саме свій чебурек, якщо тобі це важливо. Може якусь коректировку зробити, там, додати більше сиру чи ще чогось. То велика кількість тіста свіжого, яке ми печемо, запікаємо, смажимо в маслі і так далі. І дуже класний у нас підхід тут з м'ясом. Ми експериментуємо і з кордюковим, і печінкою і так далі. Тобто ми, в принципі, намагаємось розвивати культуру загалом. Ми дивимося на культуру Сходу базово. Дивимося на коріння і на культури, які впливали на кримсько-татарську культуру. Відповідно, і українська кухня впливала на кримських татар, і османська кухня впливала на кримських татар. І ми намагаємось зрозуміти і вивчити це питання
Де це кримсько-татарська кухня, де вплив української кухні, де вплив Османської імперії, що звідки прийшло, як з'явились чебуреки, чому саме плов, чому його кримські татари саме таким привезли, бо пловів вже дуже багато, це цілий світ, там і самаркандський плов, і там долина така, там рис такий і так далі. І взагалі це питання, ресторанний формат дає нам можливість вивчити цю історію. А що якщо зробити чебурек не з самого простого м'яса, як зазвичай, да? А з самого дорогого? Що якщо зробити з вирізки його? Він смачніший, не смачніший. А що якщо зробити чебурек з італійського тіста? А якщо взяти тісто з великою кількістю клейковини? І ми постійно розвиваємося в цій частині. З шашликами ми тут придумали історію робити листкові шашлики, да, слайоні. Тобто, коли декілька видів м'яса переставляються один з одним з кордючним салом, і це все такий шашлик Наполеон виходить. Тобто ми тут дуже багато експериментуємо, і плюс для культури і кухні в цілому, що ми намагаємось розвивати кухню. Використовувати сучасні техніки, використовувати сучасні підходи, якісь підходи з французької кухні, але з локальних продуктів і використовуючи локальні, по суті, рецепти. Да? Можна ж приготувати сарму досить великою кількістю способів, не обов'язково так просто. Можна там її сувідити, маринувати, що завгодно можна робити з листям. Ну, тобто, і ресторанний формат дає змогу і по грошам експериментувати, і збирає людей, які готові до цього експерименту. Цей експеримент може закінчитись нічим. Може комусь буде в нагоді, і він зрозуміє, що клас, от вони так експериментують, а я буду так експериментувати. Взагалі, люба виражена позиція якась зразу викликає контрпозицію. І за рахунок цього відбувається зростання культур, якихось явищ в світі і так далі. Тому ми от намагаємось штовхати так, як вміємо, штовхати кримсько-татарську культуру і кухню, через кухню знайомити з культурою. І я впевнений, що це з часом породить конкуренцію, які скажуть, вони не праві, все треба робити інакше, але культура від цього тільки виграє. І залишиться те, що і має залишитись, а культура буде розвиватися. Ми не намагаємось робити чебурек, як робила його бабуся. Ми просто думаємо, а що по суті цей чебурек, чому він такий, а не такий, що в ньому ключове, давайте оце ключове відокремимо і зробимо його ще краще. Ну, саме так я і сприймала, коли відкривався Селям, як популяризацію кримсько-татарської культури, а кухня як її складова. Так. Це найпростіший спосіб познайомити з культурою. Так. От ти знайомиш з культурою, людина отримує задоволення. Зазвичай знайомлення з культурою – це читати книжки, спілкуватися з людьми, вивчати матеріали – це досить складно. Те, що ми бачимо зверху, така плівка, да, те, що ми зараз називаємо кримсько-татарською кухнею, вона ж там всередині ось така і дуже довго змінювалась. Якісь традиції вбивали, щось асимілювалось з іншими культурами. Цікаво це все розвивати, і якщо цього буде більше, то це буде провокувати інтерес до культури і поширення конкуренції. Тобто, якщо ми будемо успішні, обов'язково інші ресторатори захочуть також відкрити кримсько-татарський заклад. Ще хтось скаже, що він навчився там робити класні чебуреки, плов, я не знаю, що завгодно. І це буде розвивати культуру. І таким чином, так, це дуже такий утилітарний спосіб розвитку культури. Він не академічний, про це не написуєш дисертацію, але він дуже дієвий. Ти ж перший український ресторатор, який відкрив кримсько-татарський заклад. Ми точно перші, хто відкрили ресторан. От. Саме ресторан, де є хостес, де є там сомельє, де є, не знаю, там, ну, такий мут ресторанний. А так, я думаю, що велика кількість людей. Ну, я в Києві знаю декілька, скажімо так, закладів кримсько-татарської кухні, і всі вони ті, які привезені з Криму.
Та, наприклад, мусафір або софра, або ескіхером. Я навіть не чув останнє. О, треба туди з'їздити тобі. Це Я дуже навіть не чув. прикольно. Я не був ні разу в мусафірі. Да ладно, як так? До речі. Ну, не знаю. Ну, а для чого? Я їх дуже поважаю. Вони зробили величезний вклад в розвиток культури і взагалі це яскрава пляма на українському ресторанному ринку. Вони точно дуже круті в тому, що вони роблять, як вони це роблять. І в мене тільки повага до цього формату. І я власників не знаю, але і до власників, як людей, які це зробили. А не їздив чого? Що я, як тобі сказати, я ж не хочу зробити їм конкурента. І не зробив їм конкурента. Ні, взагалі ні. От. І я не хотів навіть повторювати, робити щось схоже, якось до цього. Тобто я побудував це з своєї голови, і мені так простіше творити. Отак би я думав, а там так, а тут не так, а що можна зробити, а у них такий, я не знаю, який у них чебурек. Смачні. Я роблю чебурек, який смачний мені. От. І якщо я сам буду впевнений в тому продукті, ти можеш зі мною не погоджуватись. Але якщо я буду робити продукт, який я сам не розумію, і він мені не подобається, в мене не буде відносно нього позиції. А так я буду казати, я чоловік, я ресторатор, я так бачу цей продукт. Оце для мене смачно, я вважаю, що це смачно. І тоді ти можеш держати цю планку якості так, як ти її розумієш. Бо коли в тебе немає позиції, такий, чебурек, не знаю, добавте там, зменшите. А ти кажеш, він має бути такий, такого кольору, ось стільки має бути фаршу, бо я рахую, що це зручно, чи там це правильно. І тоді з'являється, через таку позицію з'являється розвиток культури. Бо коли ти кисель, знаєш, такий, давайте там, чебуреки зробимо як там, м'ясо як там, це як там. В тебе і кухня така, і клієнт так до тебе відноситься. Тому я не їздив до них, але дуже поважаю їх. А коли ти там НВР готував, правильно? Ви ж не відкривались, допоки тобі не сподобається смак там, наприклад, сарми. Так. Що було твоєю метою? Який смак ти мав відчути? Як це мало бути? Так, як в дитинстві? Чи з чим ти взагалі порівнював? Бо, наприклад, ти кажеш, я не ходив, бо я не хочу там зробити, як в них. Так? Але якщо, наприклад, ти поїдеш в Ізраїль, я думаю, що ти там спробуєш фалафель, ні? Спробую. Я ж спробував до цього чебуреків. Багато разів. І в мене склалося своє, розумієш? Тобто, якби в мене була якась така історія, що мені треба там, не знаю, авокадерію відкрити, і треба поїхати туди, де там правильно. Багато разів, сотні разів їв різні чебуреки, і в мене є моє розуміння, яким він має бути. І от ми робили проробки до того часу, поки не зійшлися в тому, що це ресторанний продукт, і він має бути таким. Для цього не треба було поїхати в один конкретний заклад, розумієш? Ти говорив про те, що коли ти будуєш заклад якийсь відкривати, збираєшся, то ти приходиш туди на етапі будівництва, сідаєш десь і намагаєшся відчути, що тут, в цьому закладі, буде відчувати людина. Так, це один із моїх способів робити, в принципі, заклади. І взагалом ресторани – це така найкраща для мене історія для того, щоб самореалізовуватись. Тому що ти створюєш щось в реальному житті, з цим пов'язана велика кількість різних людей, яких треба об'єднати в команду, і цим продуктом користуються також люди, і ти бачиш фідбек кожного дня. Що ти відчуваєш в Сілямі? Наче я прийшов до старих друзів, які живуть десь за містом. Вони доволі заможні, але, знаєш, відкинули все мірське. І вони спокійно живуть за містом. І того, що я намагався добитися, що це таке недільне застілля у друзів, до яких ти поїхав за місто. І одна із моїх концепцій, але ці друзі – кримські татари, розумієш, і готують їжу таку, як вони готують, але не запаяні на темі традиційності їжі. Тобто вони готують, у них є коріння,
в них є витоки, з чого це все почалось, але далі вони готують те, що їм подобається. Якщо подивитись там на основні страви, селямі і так далі, воно диктоване культурою, але по суті є сучасною їжею, яку готують в цьому світі. Тому для мене селям такий, ми зараз знаходимося в єдиному місці, яке більш таке емоційно пов'язане там з глечиками, з мазанкою і так далі. А інша частина ресторану, вона набагато простіша, лаконічніша. І стіл, біла скатертина, їжа, приємне світло. Відкриття кримськотатарського закладу. Так. І ти кажеш, це для мене, ніби я прийшов там до своїх старих друзів. Так. Це твоє таке відношення можна вважатися як позиція? Ти розумієш, я виріс в родині, де кримські татари були найкращими друзями родини. Угу. Тому для мене, і ти, як ти відносишся до французів? От ти народився, живеш в Україні, а найкращі друзі твоєї родини – французи. І вони дуже класні, ти їх любиш, вони там тобі подарки дарують, ти з їх дітьми граєшся і так далі. Як ти будеш відноситись до французів? Ти будеш перекладати всі ті якості, які були у цих людей, на весь народ. Так само для мене, для мене взагалі, дивись, я виріс в краю, де були молдавани, липовани, гагаузи, кримські татари, українці, і вони жили компактно отак от. Ми на дискотеку їздили в дитинстві, да? І там 5, 6, 7 народів. Угу. От. І це все не просто якісь люди, які приїхали, це всі люди, які тут живуть. Як ти можеш по-іншому до них відноситись? Напевно, якби я жив десь, я не знаю, де в Черкащині, і там немає кримських татар, і я там в 25 років перший раз побачив кримського татарина і не зміг виговорити, чи то Айдар, чи то Айдер, чи Айнвер, і не розуміючи якихось там простих речей, то мені б, напевно, був потрібен якийсь час, щоб це зрозуміти, що ми одна спільна у нас історія, багато різних часів прожили разом, там по-різному проживали їх і так далі. А для мене це з дитинства, кінти мої. Угу. Як? А от кримські татари, коли я тобі кажу кримські татари, давай так, в тебе були друзі, так? Друзі вашої сім'ї, і є вони, так. Але це ти сам сказав, що на них там впливали інші культури, вони жили там серед українців, гагаузів і так далі. А якщо от я тобі кажу, традиційні кримські татари? Мені здається, що один із перших таких важливих кроків прийняття – це не характеризувати, не сепарувати, казати, от кримські татари вони такі, а от українці вони такі. А от, там, не знаю, гагаузи треті, а французи, четверті. Вони абсолютно різні, такі самі, як ти. Хтось з них класний, хтось милий, хтось депресивний. І коли ти спілкуєшся більше, ніж з 3, чи там з 2, ти спокійно приймаєш людей різними. І це для того, щоб кримські татари, українці, не знаю, там весь світ умовно перестав воювати, ділити і так далі, він має прийняти, що навпроти тебе точно така сама людина. Точно так в ній все болить, вона точно так все переживає, вона робить такі самі помилки, страждає, кохає і так далі. І питання про те, а які кримські татари? Кримські татари класні, і українці класні. І не треба їх якось виділяти. Треба, щоб культура їх виділялась, щоб вони продукували нові страви, нову кераміку, шили нові плаття, відкривали кав'ярні, щоб їх культура розцвітала, і велика кількість людей хотіла бути дотичною до тої культури і асоціювати себе з цією культурою. На жаль, мені здається, що кримські татари вимушені були зробити вибір такого капсулювання культури. Не розвитку її, а капсулювання. І це зберігає у випадку стресових ситуацій, але вдовгу
Да? Це вбиває культуру, бо спочатку в тебе 10 тисяч носіїв, потім 5 тисяч носіїв, потім 6 тисяч носіїв. І це робить культуру вразливою до чинників. А культура має вплітатися в інші культури. Тобто, ти ж розумієш, чому так. Я розумію, чому так. Але уже зараз кримські татари, які зараз живуть не в Криму, так, можуть це робити. Ну, і власне роблять. Власне роблять, але не бути закритою нацією, да, а бути народом, який навпаки відкритий, і який не каже і не протиставляє себе, каже, от є ми, є ви, у вас такі хороші качества, у нас такі хороші качества. Тоді дозволь мені задати тобі таке питання. Як до громадянина України, як до українця? Так. От коли ми доокупуємо Крим, так, то постане питання його статусу. І от зараз якраз всі говорять про те, що коли відбудеться деокупація Криму, то будемо розглядати статус взагалі. Чи може це стати кримсько-татарською національно-територіальною автономією? От як ти, як українець, до цього віднесешся? Це ж залежить від того, що це значить. Розумієш? Це ж бірка така. Розумієш? Бірка. А що за нею лежить? Типа відділитись від України? Ні, як складова України. Так воно і так наче було, ні? Ну, дивись. Я просто не знаю прям деталей, але точно, культуру треба розвивати і треба для цього зробити все, що можливо. В мене немає відповіді, бо це треба зрозуміти, як це має виглядати, як воно має взаємодіяти і так далі. Але я за те, щоб культура кримських татар і кримські татари отримали своє право на розвиток. І щоб ці всі права і ці можливості їм були надані. А вже форма, як це відбудеться, оце важливо. Чи буде воно, не знаю, як воно буде називатись там? Кримсько-татарський автономний округ? Чи республіка, чи ще щось? Взагалі дуже погано і дуже хотілося б, щоб у кримських татар була своя земля, знаєш. Є біль кримсько-татарського народу, якого постійно, да? Він, до речі, дуже схожий на біль українського народу, щоб з українським народом приблизно те ж саме відбувалося, просто нас більше і нас не змогли депортувати. Я думаю, що це, складно і треба спочатку деокупувати. І, про це рано говорити. І це має відбутися, знаєш, якось дуже послідовно, тонко і так, щоб все було класно. Я, до речі, часто виходжу на Хрещатик і питаю людей, як вони віднесуться до створення кримсько-татарської національної територіальної автономії. І відповіді насправді дуже різні. Слухай, воно зараз сприймається складно, тому що є Україна в цей час, є якісь ЛНР, ДНР і все інше, і люди накладають цю всю історію, накладають якісь ризики з цим пов'язані і думають, спочатку ми дамо їм автономію, потім вони там нам війну, значить, ще щось. І, це складний процес. Наприклад, да, в школах, не знаю, мають з'явитись кримсько-татарські школи в такій-то кількості, мають так вивчати там мову, має статися це, і якийсь перелік того, що має статися. А потім це все має бути завернуто в якусь назву, яка буде символом оцих всіх змін, які мають відбутися. Бо коли нема наповнення, да, і ти просто говориш, а ти хотів би, щоб це називалось отак. І тут є дві штуки. Перше, можна сказати, да, я б хотів би, класно, нехай так називається. Але чесна відповідь і чесна дискусія всередині країни, коли це відбудеться, що ми під цим розуміємо, що ми хочемо, чи враховуємо ми всі інтереси і так далі. І це має бути дискусією всередині, яка має захистити інтереси одних і інших, і сформуватись тоді вже в ідею,
да, яка буде продана суспільству. Давай трохи поговоримо про те, як для тебе розпочалось повномасштабне вторгнення. Як для всіх? Не знаю. Я всіх, кого треба, вивіз. Повернувся в Київ, почав готувати військових, потім відкрив, здається, 7 ресторанів для пенсіонерів, де безкоштовно роздавали їжу. Ну, загалом біля 4 мільйонів порцій їжі за перший місяць віддали. Ну, мені здається, у всякому випадку моя пам'ять мені так каже, що я розумів, що буде війна. І якось морально був до неї готовий. Більш-менш. Тому перше, що треба було забезпечити безпеку рідних, а потім я вже повернувся і почав робити те, що мені на той момент здавалося найефективнішим з точки зору моїх скілів і всього іншого. Ми розвернули великий хаб на місці Київфудмаркету, там до 20-30 тисяч на добу порцій ми там віддавали. Потім ми зайнялися дідусями і бабусями і зробили для них 6 чи 7 ресторанів, де також біля 10 тисяч порцій на добу сумарно розносили, роздавали і так далі. Потім ми переключилися вже на допомогу. Я вже не знаю, скільки там вже машин, тепловізорів і всього іншого ми купили. Як всі українці, хто скільки може, я не знаю. Я після 30-ї машини вже перестав рахувати. А зараз ми сконцентрувалися на тому, що у нас є близько 100 солдат, яким ми повністю опікуємося, починаючи від воєнних задач. Ну, мається на увазі там бронежилети, монокуляри, машини, якась снаряга, обладнання, закінчуючи вирішенням для них якихось битових, практичних речей. Типу там дружину треба завести в лікарню, дитині допомогти, там, не знаю, піти, знайти садок. Хворі батьки, треба щось там допомогти купити, їм або просто відвідати і так далі. Наразі компанія опікується, ну, якщо можна так сказати, 100 бійців, да, і 100 їх родинами. Я вчора зустрічався, до мене в гості заїжджав друг мій, якого був ресторан, до речі, в Криму. Це Ваня Галін? Да. От, і він отримав поранення, повернувся і зараз на реабілітації. Він мені десь писав зі шпиталя, каже, що снаряд попав в бронік, який ти нам дав, мене зберегли наушники, які ти нам дав, і машина, яку ти нам купив, мене вивезла. Ну, типа, от. І такі речі, що ти там якось сприяв порятунку конкретної людини. Не просто от ти коли купляєш ці всі машини, речі і так далі, ти розумієш, що воно якось допомагає і може комусь рятує життя. Але коли тобі це каже твій друг, воно зовсім по-іншому сприймається. Це вже в тебе цілий благодійний фонд виходить. Та ні, не благодійний фонд. Ми просто розуміємо, що там частину прибутків, які ми отримуємо, ми адресно допомагаємо. Я перестав донатити. Не тому, що вважаю, що це неправильно, а тому, що от просто сформувалася за 1,5 року, сформувалася своя банда, да, таких людей. Той там в 73-й бригаді, той там, той там, той там. І ми просто вирішуємо всі їх питання. Ми такий, типа, бек-офіс для цієї сотні хлопців. Але я бачу, що ти перманентно і в своєму інстаграмі викладаєш сторіс, щоб люди там донатили. Це, можливо, твої там друзі, знайомі. Ні, зрозуміло, що я доначу. У мене був який вибір? У мене був вибір просто брати частину прибутку і просто його донатити там Лачину, чи фонд Притулі, чи ще комусь. Да? По суті, сплачуючи такий раз на місяць якусь суму. Да? А я вибрав іншу модель, тобто людей, яких я знаю. Да? І от ми їх підтримуємо, і це зазвичай не тільки гроші,
Це можуть бути якісь речі, які дорожчі за гроші, типу він там на фронті, а тут бабуся зламала ногу. От що йому робити? От. Треба поїхати, знайти лікаря, відвести ту бабусю, провідати її, купити якихось... З точки зору грошей, це, це не що, це 200 якихось, 10 тисяч гривень, 20 тисяч гривень. Тобто, з точки зору лікування чи машини, це не гроші. Да? Але з точки зору того, що він розуміє, що тут є бек, який може це питання вирішити, якщо тут з рідними щось станеться, ми підхватимо, це працює набагато сильніше. Далі історія, будувати оце все тут чи йти на фронт, вона залишилась, і це питання, яке треба буде для себе остаточно вирішити. За яких умов туди йти, як туди йти, чекати повістку, чи самому йти, чи не знаю. Оце ще питання, воно ще в мені бродить. І я ще для себе остаточно своєю совістю не домовився, яка в мене про це позиція. Мені складно про це домовитись. Мені здається, що ніяка машина, 10 машин чи 100 машин не вирішують питання, що я тут з тобою в ресторані зараз сиджу, а хтось зараз йде в атаку під Бахмутом. Це зовсім різні умови. Типу їх не можна і не треба порівнювати. І всі військові, з якими я говорю, вони кажуть, ти дурак, ти маєш, те, що ти робиш, це важливо, і від цього користі більше. Але всередині мене немає по цьому поводу спокою і прийнятої думки. Знаєш, таке, я вважаю, що так правильно. Я буду піднімати економіку, розвивати це, допомагати ось так і ось так. І це я вважаю, що правильно. У мене немає такої, железобетонної такої позиції з приводу цього. І я ще думаю, я потрібен там, ось, чи тут потрібен. З точки зору хлопця, який зараз йде в атаку, всі оці мої роздуми, це такий бред. Окей, з іншого боку, ти будеш там, давай, а ти, що ти вмієш? А що він вміє? Він такий самий, як і я. Розумієш, да? Ні, можна, дивись, тут можна так себе домовитись, можна так з собою домовитись. Можна сказати, що він прийде, і він не зможе, організувати таку історію, щоб купляти оце, допомагати, а я, зможу. Але що, його життя менш цінне, ніж моє? Він така сама людина, як і я. Неважливо, які в нього статки, чи він, не знаю, пастух, чи він мільярдер, чи, я не знаю, чи підприємець, чи юрист якийсь базовий, чи, може, він світило науки. Військові кажуть, що є ресурси, ресурсом треба користуватись правильно. Якщо ти можеш це зробити, то ти маєш бути тут і так далі. Але це питання для мене не вирішене. І, я хотів би отримати на нього чесну відповідь для самого себе і потім якось піти далі. Бо питання з їжею, волонтеркою, де я був надефективним, з точки зору того, щоб готувати для 50 тисяч людей на день, я закрив. Зараз є такий проміжний етап, коли ми допомагаємо, по суті, роті солдат. І я думаю, що далі. А як інтуїтивно ти відчуваєш, коли закінчиться війна? Я відношусь до людей, які намагаються робити все, що можуть сьогодні, і максимально негативно відносясь до варіантів майбутнього. Тобто для мене війна буде умовно вічна. І це я так приймаю як рішення, вона ніколи не закінчиться. Може бути так, як зараз, або гірше. І тоді ти не повертаєшся до цієї думки і живеш в цій реальності. Не намагаєшся її скіпнути, перечекати. Це не потяг, який проїде. І для мене зараз в моєму життя війна – це на все життя. Навіть коли
Знаєш, от бувають якісь штуки на там якась перемога, там хлопці взяли якийсь населений пункт чи якусь висоту і так далі. І я в цей ж самий час спілкуюсь з військовими. І там 300, 200, нам розвалили машину і так далі. І оця вся історія з перемогою, вона ж не дається просто так. І я розумію, що це ж класно, що там ми звільнили частину території і так далі. Але в мене не виникає ніякої радості з тим, бо другий контекст, який лиється всередині моїх там повідомлень, це про те, що хтось або загинув, або когось ранили, або треба якась допомога і так далі. І ми зараз з тобою спілкуємося, а завтра буде якийсь суперпрорив. А може його рік не буде. Не в залежності від планів. Тобто щось переграється, не знаю, там щось відбудеться, якесь посипеться. Знаєш, є таке прислів'я, що в теорію заговорів вірить тільки та людина, яка ніколи в цьому житті нічого не організовувала. Сотні тисяч людей з одної сторони, з іншої, куча людей, які про це думають, точно щось йде не так, точно є якісь помилки, комусь щось не дали, не доїхала якась зброя, пішов дощ і так далі. У мене немає ніяких очікувань. І взагалі очікування від того, що від тебе не залежить, це взагалі дурна справа. Це якась позиція рабська. Типа є речі, які від тебе залежать. От я можу гарно робити свою справу і допомагати наразі там сотні людей. Оце від мене залежить, я це буду робити. Контрнаступ наразі від мене не залежить. Думати про те, з якою він швидкістю має йти, хто там куди, яку команду дав і так далі, я не буду. Я буду підтримувати це тими речами, які від мене залежать. Саш, про що ти мрієш? Щоб війна закінчилася. Я більше зараз ні про що не мрію. Я взагалі давно перестав мріяти про якісь матеріальні речі, а зараз тільки про те, щоб війна закінчилася. Щоб перестали вбивати людей. Як вона ідеально для тебе має закінчитись? Слухай, тут це просто Україна має повернути всі свої території про 91-й рік, а Росія має втратити змогу на нас нападати. Неважливо, яким чином. Там вона розпадеться, не розпадеться, там, не знаю. Неважливо як, але вони не цей. І в Україні має з'явитися така, там, не знаю, армія, система, озброєння, все що завгодно, щоб на нас не можна було от так напасти. Для мене формула ось така. Всякі там речі про повернення коштів і всього іншого, я думаю, що це само собою, але в мене дуже проста, прагматична історія, ніяких складних думок на цю тему в мене немає. От ти був один раз в Криму. Так. І я думаю, що з відкриттям Сіляму ти більш-менш вивчив географію Криму. Так. То давай так, яке місце для тебе більш привабливе? От куди ти поїдеш, коли Крим деокупується? Мені подобаються будівлі в Криму, садиби. Не царські, а приватні. В Ялті дуже багато садиб. По всьому Криму розкидані садиби і дерев'яні така, знаєш, різьба і своя кримсько-татарська архітектура. От я би перше, що зробив, я б поїхав з такою експедицією. Мені дуже цікаво, як культури переплелись, і така характерна мала архітектурна форма, яка з'явилась саме в Криму. От я б поїхав би з експедицією по Криму на дослідження архітектури. Тобто мені це найбільш цікаво, саме приватних будівель. Випередимо людей, які подивляться це інтерв'ю в Криму. Так. І захочуть, щоб, я не знаю, такий же ж заклад відкрився колись в Криму. Так. Такий заклад. Не знаю.
Не можу сказати. Ну, то немає. Але я б дуже хотів якийсь заклад відкрити в Криму. В українському вільному Криму. Не знаєш де? Ні, не знаю. Я ж тільки починаю про це думати. Але моя прагматичність, знаєш, я поки зроблю все те, що я можу, щоб Крим був українським. А потім буду думати вже про де б я там відкрив заклад. Дуже тобі дякую, Саш, за цю класну розмову. На цій грустній ноті. Клас. Дякую тобі.